Уже близько трьох місяців аналітики громадянського руху «Чесно» досліджують діяльність парламентарів та кандидатів у народні депутати. Результати свого аналізу вони презентують на своєму сайті «Чесно.орг». Тому виборець може знайти всю інформацію про того чи іншого кандидата, аби зробити обдуманий, виважений вибір. Не знайшлося практично більше десятка депутатів, які відповідали всім критеріям. Це говорить про те, що ми по нашій відносній шкалі сповзаємо в бік моральності політиків поступово. Що у нас навіть ті політики, які є найбільш моральними, все одно до них є претензії. Тому що якщо ти депутат Верховної Ради, то треба ходити на сесійні засідання і треба голосувати свою карту. Перевіривши діяльність майже 2,5 тисяч кандидатів у нардепи, фахівці дійшли висновку – майже половина з них у той чи інший спосіб переступає межу закону. Найбільші порушення претендентів на парламентські крісла – зловживання владою, перевищення службових повноважень, розкрадання держмайна, рейдерство, невідповідність стилю життя офіційним доходам, посягання на життя і здоров'я людей, обмеження свободи слова, підкуп виборців тощо. Однак, скаржаться представники руху, не всі довіряють результатам їхніх досліджень. Якби щось вигадувати або користуватися чутками, то це можна було сприймати в свій бік. Але коли люди працюють тільки з об'єктивними даними, то тут дорікань, мені здається, бути не може. Що ж стосується Черкащини, то із 7 виборчих округів найбільше порушників зафіксовано по 198-му Смілянському округу. Тут їх аж 7. Проте діяльність руху не обмежується лише аналізом кандидатів. Разом із партнерами, громадянською мережею «Опора» та комітетом виборців рух спостерігатиме за перебігом голосування та його результатами. Для цього в нас розроблена, і вже не перший раз ми її будемо застосовувати, статистична система спостереження. У нас будуть спостерігачі на дільницях, і ця система нам дозволить побачити, наскільки результат той, який буде оголошений в ЦВК, відрізняється від результату той, що був порахований на дільничних комісіях. Опорівці закликають людей взяти активну участь у спостереженні за перебігом виборів і повідомляти про факти виявлених порушень. У нас є телефон гарячої лінії, на який будь-який громадянин може зателефонувати, повідомити про порушення, і наші довготермінові спостерігачі будуть перевіряти ці факти. Також можна залишити повідомлення на сайті map.opora.ua.org, де теж ці порушення фіксуються. Результати власного неофіційного підрахунку голосів громадські організації обіцяють оприлюднити на наступний день опісля виборів. Олексій Хуторний, Василь Саєнко, Віка новини.